Доброго ранку. На телеканалі «ЮА Житомир» випуск новин. У студії працює Анастасія Гребінь. В Україні повернуть норму споживання газу для тих, хто не має лічильника. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Наприкінці минулого року суд постановив повернути норми ще з 1993-го, що втричі більше за діючі, а саме 9,8 кубометрів на людину. Відтак люди отримали платіжки із втричі більшою ціною. Тепер норму зменшать до 3,29 кубометрів. Серед споживачів тих, хто лічильників не має, 25%, розповів міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Лічильники планують встановити всім. Нарахування, які проводили газопостачальні компанії, на сьогоднішній день повинні проводити з тих норм, які були. Тобто ці всі додаткові нарахування, які відбулися, вони на сьогоднішній день є недійсними. Тобто кошти на лічильники – це будуть кошти, які будуть фінансуватися з НАК «Нафтогазу України» і які будуть враховані в їх фінансові показники. Як люди можуть зараз встановлювати ці лічильники? По заявам. Тобто людина подає заяву в газопостачальну організацію. Сьогодні наші кореспонденти поспілкуються з представниками Житомиргазу, яким чином вони будуть перераховувати тарифи. Далі про освітні новини. Сьогодні останній день реєстрації на пробне ЗНО. Наші кореспонденти розкажуть у вечірніх випусках, скільки абітурієнтів зареєструвалося із Житомирської області. Нагадаємо, реєстрація на пробне тестування розпочалася 8 січня. Оплату для участі необхідно здійснити до 5 лютого. Вартість складає 132 гривні. Про деталі розповіла Людмила Марцева, представниця Вінницького центру оцінювання якості освіти. Пройшовши пробне ЗНО, ви психологічно налаштовуєтесь на проходження ЗНО. У Житомирській області пункти проведення пробного ЗНО будуть в кожному районному центрі, в кожному місті області. У 2019 році пробне ЗНО відбудеться 16 березня з української мови і літератури і 23 березня з всіх решта предметів. Отже, дві суботи у березні будуть присвячені проведенню пробного ЗНО. Вартість одного пробного ЗНО для одного учасника у Вінницькій, Житомирській і Хмельницькій областях складає 132 гривні. Це найменший показник в Україні. Не набагато він став дорожчий з минулого року. А далі дані від Служби надзвичайних ситуацій в області. За минулу добу загасили 5 пожеж. За даними прес-служби, травмованих і постраждалих немає. Окрім того, було врятовано 2 людини з Малинського району та Коростенського від переохолодження та направлено до районних лікарень. За минулу добу народилося 5 дівчаток та 5 хлопчиків. Про це повідомляють у обласному перинатальному центрі та пологовому відділенні центральної лікарні номер 1. І на теперішній час це все. За повідомленням синоптиків, день у Житомирі та області очікується хмарна погода із туманом. Опадів не очікується. Температура повітря від мінус 1 до плюс 3. Зараз у Житомирі мінус 1. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Анастасія Гребінь. А далі на телеканалі «ЮА Житомир» триває програма «Ранок». Я передаю слово своїм колегам. Дякуємо, Анастасія, за підбірку новин.